Привіт! Мене звати Саша Гуржі, я тревел-агент, а це готель Кормар, що на Ейському узбережжі. В цьому випуску покажу вам коротенький огляд цього готелю. Прогуляємо з вами територію, покажу найпопулярніші три категорії номерів, які частіше за все бронюють туристи. Покажу вам спа, територію, басейни, аквапарк, пляж, абсолютно все. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля Кормар Ельфісус. При вході відразу у нас розташована рецепція. Це п'ятизірковий готель на першій береговій лінії. Зустрічають гостей welcome drink-ом. Це дуже приємно, адже не так багато готелів на Егейському узбережжі, які зустрічають вас хоч якимось напоями. Пройшов вже трішки далі, у нас розташований лобі. М'які, зручні крісла та дивани. Вихід на терасу. Вихід на територію готелю трішечки нижче. І лобі-бар. Зараз поглянемо, які в нас напої є на лобі. Hello. Я вже бачу капсульну кавову машинку. Сподіваюся, кава входить в вартість проживання. І я вже бачу імпортний алкоголь. Red Label, Капітан Морган, Jim Beer, Ballantine's, має бути і десь. Hi, Jack Daniel's have? Екстра. Ага, this free, yes? Ага, зрозуміло. Дивіться, з цієї сторони у нас стоять напої, які входять в вартість проживання, які входять в систему, все включено. А вже з іншої сторони напої, які йдуть за додаткову плату. А please, кофе американо? It's free, машина. Please. Кава є як натуральна. Sorry, please take away. Окей, окей. Кава є натуральна зернова. Кава є Яков з типу Нескафе. І кава є турецька. Зараз вип'ємо каву, а потім підемо на терасу, покажу вам трішечки територію готелю і спустимося, скоріше за все, до пляжу. Постараюсь максимально вам показати актуальну інформацію по цьому готелю. Виходимо на терасу, і звідси відкривається чудовий, неймовірний вид на територію та басейни. А вздовж всіх басейнів стоять шезлонги, стоять парасольки. Є ось такий променад між пальмами. А купаються зараз і дорослі, і діти, дивлячись на те, що в повітрі така невеличка димка, сонечко десь заховалося. Я вже звідси бачу, що для дітей є дитячі басейни, дитячий аквапарк невеличкий та дитяча кімната. І з боку у нас розташована ще одна гірка, можливо, інші заховання, обов'язково подивимося. А з правої сторони головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. З іншої сторони тавер-центр, де можна взяти та обняти рушник. І невеличкий магазин. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу декілька категорій номерів. Перша з них – це буде номер сімейний, ту, яку частіше ви за все бронюєте. Розпочнемо огляд саме з ванної кімнати. У нас туалет, душова кабіна, дзеркало, фен, мило в дозаторах, ванні рушники і косметика готелю. Зубних щіток та станка для бриття немає, але мінімальний набір є. Проходимо далі. А при вході два односпальних ліжка, столик і дві розетки. Можна і телефони заряджати, і гаджети. Це перша кімната, і вже в другій кімнаті велика вітальня та спальня. А є ще одна ванна кімната, перша для дітей, а друга якраз для дорослих. Поблизу другої кімнати тут все аналогічне, все те саме, тільки трішки більшого розміру. Душ. Навпроти шафа, місце під речі та капці, знову ж таки місце під речі. І друга кімната. Тут у нас велике двоспальне ліжко King Size, по бокам дві тумбочки, розетки для кожної з тумбочок. Ну, мені особисто це важливо, щоб були для кожної з тумбочок розетки. До речі, ліжко King Size, але по факту здвинуті два ліжка в одне і заслано, в принципі, як одне ліжко. Плазмовий телевізор, дзеркало і вихід на балкон. Балкон або тераса.
Так, тут балкон, але він величезного розміру. Є два стільчики і ось такий вид на території готелю. І друга категорія номера – це номер стандарт, сама мінімальна категорія номера. А показувати ванну кімнату не буду, все в принципі те саме. І ось загальна кімната. Велике двоспальне ліжко, в принципі те саме, що в сімейному номері, тільки однокімнатний. Є також розкладний диван, тут можна спати, плазмовий телевізор. Ну, все те саме, що і в звичайному сімейному номері, навіть такого ж самого розміру балкон. Але тут трішечки інший вид. Це номер стандарт, саме мінімальна категорія номера. В цьому огляді я вирішив вам показати максимально всі категорії номерів. Сімейний, стандарт і третій номер – це світ двохкімнатний, великого розміру, з великою терасою. Розпочнемо з першої кімнати, це вітальня. Місце для відпочинку, столик, вихід на терасу, плазмовий телевізор, шафа та кофейно-чайний набір, там буде міні-бар. І переходимо зараз з вами в другу кімнату. А в другій кімнаті звичайна спальня, знову ж таки, велике двоспальне ліжко King Size, плазмовий телевізор, ще одна шафа, ще одна душова кімната та туалет. І заглянемо зараз на терасу. На терасі просто стоять крісла та столик, але вона величезного розміру. Я не розумію, чому не можна сюди поставити ще шезлонги, щоб туристи засмагали. Адже місто тут дозволяє. Можна шезлонги і джакузі поставити багато всього. І ось, до речі, звідси видно чудово аквапарк. Аквапарк великий, гірки екстремальні, територія і пляж. Спустившись ліфтом на нульовий поверх, у нас тут невеличкий шопінг-центр. Можна придбати футболки, шорти, можливо, те, що ви забули вдома взяти з собою на відпочинок. Тут відразу є лікар. Звертаю вашу увагу, лікар працює 24/7, але якщо у вас страховий випадок і ви звертаєтесь до лікаря, то це буде за додаткову плату. Страхові випадки всі оформляються через страхову, і номер телефону страхової у вас вказаний в страховці. Також у нас розташований спа-центр. Зараз пройдемося, покажу, як він виглядає і що взагалі є в спа. Як завжди, в спа-центрі у нас розташований і фітнес-центр. Він тут великого розміру. Є силові тренажери, є кардіо. Тож кожного дня сюди можна буде приходити, займатися чудовим видом на ось таку зелену територію та зелений сад. Клас! Дивіться, спа-центр. Басейн є як всередині спа, так і можна випливати на вулицю. А на вулиці в нас є шезлонг, є парасоль, там можна засмагати. А діти будуть бавитися тут. В принципі, більшість дітей якраз і відпочиває саме в цьому спа-центрі. Клас! Є басейн для самих маленьких, там глибина сантиметрів 40. А тут басейн вже глибиною 1,20 м. Ні, 1,40 м. І виходимо з вами на територію готелю. А зараз прогуляємося вздовж басейну, вздовж променаду. Взагалі сезон на Егейському узбережжі починається з кінця травня. Сезон лише починається, а готель дуже живий, безліч туристів зараз засмагає на шезлонгах, купається в басейнах, відпочиває в аквапарку, і це ми ще з вами не дійшли до пляжу. Підходимо зараз з вами до пляжу, і тут же бачимо, що проходить якась анімація між дітками. Грають в футбол з однієї сторони, бавляться в аквапарку з іншої сторони.
І за аквапарком відразу є Kids Club. Там також з дітьми працюють аніматори. Трішечки лівіше. Снек-бари, бари і вихід, в принципі, до самого пляжу. При вході на пляж є відразу бар. Є можливість змити з ніг пісок, є душові, роздягальні. І взагалі пляж дуже широкий. Шезлонги стоять як на початку пляжу, так і подальше, ближче до входу в море. Все, не спішіть, вони останні. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний широкий піщаний пляж з пологим заходом в море, що дуже зручно як для маленьких діток, так і для дорослих, які не вміють плавати. Пляж широчезний, зараз трішечки вітер, трішечки димка. Є невеликі хвилі, але навіть підходячи до пляжу, я бачу, що тут мілководдя. Можна зайти дорослим метрів так 20 в море, і море буде по коліно. Ви запитаєте: Саша, де взагалі люди на пляж? Чи тут, чому тут немає нікого? По-перше, зараз обід. По-друге, пасмурна і трішки вітряна погода, тому на пляжі людей значно менше. Проте їх дуже багато зараз в аквапарку і вздовж басейнів. Але взагалі готель дуже живий. Туристів багато. Більшість туристів – це європейці. І, до речі, бачу зараз, що на вході на пляж висить голубий прапор. Навіть футбол справжній. Діти грають в футбол, а дорослі за них вболівають. Клас! Заглянемо зараз в Kids Club. Він, бачу, відкритий. Відразу на вході в Kids Club висить розклад всіх занять. Hello. Проходити далі не будемо, але вже відразу видно, що Kids Club великого розміру. Є холодильник, є мікрохвильовка, є блендери. Тут можуть батьки приготувати їжу, а дітки будуть з аніматорами бавитися. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з оглядами готелів Туреччини, Егейського та Анталійського узбережжя. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржій. Від вас лайк.
підписки на інстаграм. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!